зараз подивимося відео про те, як у Дніпрі так само іде стовп диму. Зараз нова інформація про те, що в Запоріжжі вибухи нові чути. Сьогодні вранці теж там були вибухи і повідомлялося, що ракети летіли з кораблів. От в Дніпрі ми можемо побачити, як підіймається саме стовп диму. Будь ласка, виведіть з мого планшету. Покажіть, будь ласка, режисера, якщо у нас є можливість побачити, так, от на ваших очах. Ну, це Хмельниччина. Ні, це Дніпро. Дніпро, так? Це за містом, за Дніпром. Знаємо, що сьогодні якраз ти згадав Хмельниччину. Хмельниччина, Вінниччина, там сьогодні були збиті ракети, але уламки потрапили, на жаль, в об'єкти цивільної інфраструктури. Тобто ми розуміємо, що це можуть бути якраз житлові будинки.